Стоянка біля митного поста «Ужгород-Центральний», де ще восени було одночасно лише кілька автомобілів, зараз заповнена машинами. Це транспорт, який чекає розмитнення, у першу чергу оцінки вартості, за якою визначаються і необхідні митні платежі. За словами брокера Ольги Кугаївської, власники оцінюють більшість своїх авто приблизно у 1000 євро. І фахівці митниці зазвичай приймають цю ціну. І оформлення відбувається швидко. Якщо декларація подана, то за день можна оформити. Питання, коли буде подана декларація і прийметься до митного оформлення. Тому що у вас може бути не просто подати декларацію, можливо, вам треба експертизу зробити, рік підтвердити. Не завжди роки підтверджуються техпаспортом, двигуни, номера двигунів познаходити. Тобто теж може процедура зайняти якийсь час, але на протязі 3 днів може бути оформлена повністю. Потреба у митних брокерах при ввезенні машин виникла через порядок декларування. Особисто подати декларацію зараз не можна. Для цього необхідне спеціальне програмне забезпечення. Але й до брокера, щоб уникнути затримок, варто приходити підготовленим. Машина має бути знята з обліку в країні реєстрації, оформлено договір купівлі-продажу. З цими документами ми можемо вже почати працювати, тобто робити попередню декларацію. По попередній декларації власник, майбутній власник має внести грошову заставу, тому що підакцизні товари підлягають грошовій заставі. Все це буде оформлена попередня декларація. Може починати в'їзд. З обліку машини в європейських країнах знімають по-різному. До прикладу, у Польщі та Латвії це можна зробити дистанційно, залишивши автомобіль в Україні. А в Чехії та Словаччині для зняття з обліку водій має туди їхати, відповідно перетинати кордон. Якщо автомобіль пробув в Україні довше дозволеного терміну, водію доведеться заплатити додаткові 8,5 тисяч гривень. Значно більші штрафи чекають власників євроблях з літа 2019 року, аж до конфіскації авто. Штрафні санкції почнуть діяти через 180 днів після введення змін до Митного і Податкового кодексів, які почали діяти 25 листопада. А протягом 90 днів діятиме пільговий період для розмитнення. Мито і ПДВ розраховуються від фактурної вартості транспортного засобу, нараховуються. Мито 10%, ПДВ 20%. І акциз в залежності від ріку виробництва і об'єму двигуна. Ще діє пільговий період протягом 90 днів з дня впровадження цих змін, який дає ставку 0,5, тобто коефіцієнт 0,5 при нарахуванні акцизного збору. Це стосується тільки акцизного податку. У грудні Генконсульство України у Польщі поскаржилося на велику кількість українців, які встають на консульський облік, щоб не розмитнювати авто. Але перебування на такому обліку не дозволяє далі вільно їздити на євробляхах. Дуже обмежено термін перебування цих транспортних засобів в Україні. Тобто це 60 днів в рік. Тому чи можна назвати це шпариною? Це просто люди, які виїжджають, працюють дійсно за кордоном, стоять на консульському обліку, мають можливість приїхати додому і в цей час користуватися тим транспортним засобом, який зареєстрований на них в тій країні, де вони працюють. Разом з тим, на митниці заспокоюють українців, які живуть у європейських країнах і збираються додому на свята. 60 днів перебування в Україні для таких візитів їм вистачить. Більше про особливості розмитнення авто ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів».